Pulsar Axion XQ35. Кому потрібен маленький, компактний тепловізор, тепловізійний монокуляр, ось є такий пульсар. Pulsar Axion. Всіх цікавлять кілометри, які кілометри він бачить, кажу вам зразу, що по технічній характеристиці в нього прописано. 1300 метрів. Це розмір, написано олень. Дистанція обнаруження об'єкта животної типа олень. Олень 1300 метрів. Це матриця, бачить, XQ 384 з 35 лінзою. Вага цього приладу 300 грам. Легенький, компактний, негабаритний. Ось так він в руці лежить. Так що, кого цікавить, звертайтесь. До зустрічі!